В Одеському національному медичному університеті продовжується вступна кампанія. Так здійснюється прийом документів на вступ на базі середньої освіти на основі диплому фаху молодшого бакалавру або молодшого спеціаліста НРК-5. Нагадуємо, подання заяв було завершено 18 годині 31 липня, а вже 3 серпня були отримані рекомендації Міністерства науки та освіти України щодо зарахування абітурієнтів за кошти державного бюджету на відповідні спеціальності – 222 – медицина, 221 – стоматологія, 226 – фармація, промислова фармація. І до 18 години 8 серпня вступники, які були рекомендовані до зарахування на місця державного замовлення, повинні виконати вимоги до зарахування, тобто надати оригінали документів до приймальної комісії. Стосовно рекомендації, на базі повної загальної середньої освіти міністерством було виділено 325 місць, було рекомендовано 325 вступників на ці місця. Відповідно, звідси правилам прийому було передбачено 10% від загальної кількості місць за квотою 1. У нас було рекомендовано 17 вступників і 5% за квотою 2. Всі вони були рекомендовані до зарахування із більшості вступників, і там дійсно відбувся конкурс. Крім цього, були повністю всі 325 місць були на ці 325 місць були рекомендовані всі вступники за різними пріоритетностями, більшість з яких, звичайно, пріоритет номер 1 та номер 2. Стосовно рекомендації на базі диплому молодшого спеціаліста на базі НРК-5, у нас було виділено 10 місць, і 10 вступників було рекомендовано на ці місця. Стосовно стоматології, було виділено 5 місць, 5 вступників було рекомендовано. Стосовно фармації, було на базі повної загальної середньої освіти було виділено міністерством 15 місць за державним замовленням. Ці 15 вступників були рекомендовані до цього на вступ. І на базі НРК-5 на фармацію була рекомендована одна особа. У приймальної комісії ОНМЕДУ напрочуд багато людей. Втім, пояснюється це тим, що повним ходом йде активна фаза прийому документів на бюджетні місця. Цьогоріч спостерігається велика кількість бажаючих стати до лав здобувачів вищої медичної освіти. І це не може не радувати, адже, незважаючи на досить складні часи, які наразі переживає наша країна, втішно знати, що Одеський національний медичний університет, як і раніше, утримує високу планку одного з провідних навчальних закладів України. Все добре, все спокійно, зважаючи на умови скрізь нас. І студенти або абітурієнти дуже налаштовані, вони такі з надією вступають до нас, тому що наш славетний Одеський національний медичний університет. Цього року багато, або переважно це школярі в минулому, але є такі, хто працював і є після медичного коледжу абітурієнти. Що стосується вступників, що відносяться до так званих пільгових категорій, вони йдуть як у загальному списку, так і за квотами. До них відносяться діти-учасники бойових дій, а також ті, хто приїхав поступати з тимчасово окупованих територій. Все це буде зафіксовано та після підтвердження враховано при зарахуванні до університету. Компанія проходить досить активно, я повинна сказати. Ми, можливо, навіть не зовсім сподівалися, що у такий час стільки багато абітурієнтів відгукнеться і висловить бажання навчатися у нас в університеті. Всі спеціальності, в принципі, користуються популярністю серед абітурієнтів. І сьогодні, як ви бачите, дуже активно працюють наша прийомна комісія з прийому документів абітурієнтів, які були рекомендовані. І рекомендація передбачає те, що вони здають свої, підтверджують те, що вони хочуть у нас навчатися. І вже ті абітурієнти, які підтвердяться, вони будуть внесені у наказ, так, і вже будуть зараховані до навчання.
Серед тих, хто вирішив приєднатися до лав здобувачів вищої медичної освіти саме до ОНМЕДУ, є жителі не тільки Одеси та області, а й інших центральних та західних регіонів України. З більшістю з них, аби підтримати, приїхали їхні батьки. Це один з кращих університетів в Україні. Справа в тому, що вся родина в мене медики, і з самого дитинства я росту в цьому, слухаю, тому якось так надихнулася цим. Ви сьогодні хвилюєтесь? Так. Чому? Щоб поступити, щоб все було добре. НМТ ми здали. Все дуже легко в особистому кабінеті, на сьогоднішній день дуже просто, дуже легко. Побачили, що пройшли, приїхали зразу подати документи. Все, дуже довольні. Бюджет і на сьогоднішній день це дуже важливо. Її мрія, я так понімаю, вже збулася. Ну дай Бог, ще щоб вивчилася, а там далі все буде добре. Я думаю, все буде добре. І в нашій країні теж все буде добре. У майбутньому прагнеш стати хірургом. А чому медицина? Тому що вона цікава, допомагати людям цікаво. Також вона дуже різноманітна, різноманітні спеціальності. Дуже цікаво вивчати саме, як побудований організм людини. Тому медицина. Я прагнула саме в Одеський національний медичний університет. Він популярний, він є провідним університетом, тому він мені подобався. Додамо, що наказ Міністерства науки та освіти України щодо зарахування за кошти державного бюджету буде виданий до 10 серпня. У ті ж терміни очікуються рекомендації щодо тих, хто має намір отримати освіту за контрактною основою. І вже 14 серпня буде виданий наказ про зарахування здобувачів за кошти фізичних та юридичних осіб.